Бажаю всього міцного, друзі. Вітання від Київ Дефендерс. У нас чергове завантаження, крайнє літнє завантаження на схід. Сьогодні у нас є особлива новина для вас, яку ви дізнаєтесь трошки пізніше. А поки давайте подивимося, що ж ми з вами вантажимо. І дякуємо за підтримку всім, хто з нами. Друзі, сьогодні ми завантажили соту ювілейну кадетачку. Ура, друзі! Слава Україні! Героям слава!